Він міцно тримається за колеса і старається проїхати по паркету. Пацієнт обласного центру відродження Даниїл Гірчук тестує новий візочок. Мені дуже приємно, якщо чесно. Це облегчить мою дальнішу роботу в танцях, допоможе мені вийти на нові якісь досягнення. У Міжнародний день людей з інвалідністю юнак отримує такий необхідний йому подарунок. Це підтримка від англійської благодійної організації «Допомога Фелсет знедоленим дітям». Англійські друзі, які допомогли створити центр і зараз нам допомагають функціонуванню нашого центру, зустрілися з Данією. Він висказав свої пропозиції, що йому потрібно удосконалити візок інвалідний для того, щоб він міг добре танцювати. Даниїл займається танцями на візках з 12 років. Довгий час його партнеркою була Єва. Тепер вона навчається в Києві, а з хлопцем на паркеті виступає Настя. За 5 років він досяг неймовірного. Неодноразово перемагав у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях в Польщі. При будь-якій ситуації, якщо поставити собі ціль, можна спокійно к ній прийти. Головне – це усердя і не здаватися. Його тренери в танцях на візках Юлія Дмитренко, а в плаванні Дмитро Гунько допомогли досягти високих результатів. Другим видом спорту, де він проявив себе вже протягом 10 років, є саме плавання. Має розряд майстра спорту і скарбничку нагород. Нині навчається в Чернігівській політехніці на факультеті інженерія і комп'ютерне програмне забезпечення. Спорт не збираюся забрасувати. Буду продовжувати займатися. Хочу зв'язати свою життя з комп'ютерами. В минулому році англійські друзі побачили можливості юнака і вирішили йому допомогти з візочком. Адже колишній зовсім був непридатний для танців на візку. Зробили заміри і виготовили під індивідуальне замовлення. Єдине, що затримало його вручення – це світова пандемія на COVID-19. Але обіцяне все ж виконали. Він важить десь кілограмів 5. Обичний візок – це 10-11. Зараз він вже парубок. А коли йому було, перший раз він вийшов на паркет, йому було 12-13 років, і тягати колеса 12 кілограм, коли ти сам вісиш, і маса у тебе мишечна не така велика, як хотілося б, це важко. Батько каже, його син – дуже цілеспрямована дитина. У дитинстві він переніс важку хворобу, внаслідок чого перестав ходити. Але хлопець не здався і досягає перемог. Чоловік вдячний благодійникам за важливу допомогу і радить батькам, у яких є діти з фізичними обмеженнями, вірити в них і допомагати. Головне – вірити і йти, не здаватися. Нас окружають люди, які допомагають, чим можуть. Ми дуже благодарні за такий подарунок. Тепер усі сподіваються, що якісний професійний візок прослужить довго і Даниїл зможе досягати ще кращих результатів.